всім привіт! Знову рада вас бачити на своєму каналі. З вами я, Наташа, і продовжуємо грати Super Beer Adventure, а саме третя частина Сніжної долини. Сьогодні у нас залишилося звільнити 2 ветчатки, а також здобути 3 стікери. Ну що, поїхали? І так, 2 ведмежатки у мене залишилися. Це той, якого можна спасти, зібравши 125 монет. А також ведмедик, який знаходиться на одній із вершин. Там потрібно просто підпригнути і дістати ключики для того, щоб його звільнити. Ну що, я приступаю до швидкого збору монет. Не зрозуміла. Так, зараз зберу монеточки. Це трішечки займе часу. Але воно того варте. Поки я збираю монетки, ми можемо з вами трішечки побалакати. У нас зима. Сьогодні випало досить багато снігу. Ми ходили на вулицю, грали сніжки, а ще робили янгола. Дітям цікаво на вулиці. Діти люблять зиму. Як сказав Кирюша, мій старший син, тому мені зима подобається більше, ніж літо. Зимою цікавіше. Зимою більше є де розгулятися для гри. Літом що тільки бігаєш і все. А зимою можна і сніжки, і бабу снігову зліпити. Ось так воно буває. Чесно кажучи, згадуючи своє дитинство, я теж більш любила зиму, тому що це якась сказка. Коли багато-багато снігу випадало. Це було щось неймовірне. А ще враховуючи те, що я жила в маленькому містечку, ми жили неподалік річки, ліс, річка. Просто щось неймовірне. Краса неймовірна. З достатньо великою кількістю снігу ми будували фортеці. Ми збиралися з дітьми, будували фортеці і йшли войнушками один на одного. Знали б ми тоді, що нас чекає в дорослому житті, так? І що війна буде не на словах, і не на іграх. Але то пусте. Так, я вже зібрала 30 монет. Потихеньку наближаюся. Так, тут потрібно бути дуже обережним, тому що ці пили є достатньо такі вони стрьомні. Я б сказала, навіть. Так, що тут я зібрала? Ага, ось там бачу. Так, тут зараз зберу, йду далі. До речі, ви бачите ось прозрачні монетки? Нам ж потрібно не тільки 125 монет для того, щоб врятувати ведмедика. Нам ще ж потрібно закрити завдання 150 монет взагалі по локації. І ось якщо зайти сюди в настройки, дивіться, у нас є так, шкала завдань. Це звільнити 8 ведмежат. По спідрану 8 золотих медвежат і 150 монет. Тоді буде. Я не знаю, тільки чому ще сюди не додавали стікери. Стікери навіщо. Але. Не додавали і не додавали. Так, тут монетки ще зверху. Так, є 50 монет. Так, давайте спочатку все-таки звільню ведмежа. Ой, блін, промазала. Добре. Ще третій тут, ті три. Оленя, оленя, не бери таких неголених. Звільню ведмежа, та потім повернуся за стікерами. Був якийсь порядок. Тому кому цікаво, де знаходяться стікери, дочекайтеся, будь ласка, закінчення відео. Стікери будуть в самому кінці. Як високо монетка, я б її зразу і не замітила. Ну що, тут я вже все зібрала, йду сюди. Ні, нам цей ведмежа не потрібен. Я його звільняла у попередньому відео. Стилочку зверху, як завжди, прикріплю. Так, де у нас тут монетки ще. Не бачу смисла повторятися. Ви знаєте, іноді, можливо, і потрібно було б зняти одне довге відео. Ну, це вже наступного разу. Навіть не відео, а я просто зроблю пряму трансляцію. І ми в прямій трансляції разом з вами зберемо монетки. Рятуємо ведмежа. Дивіться, раз я вже тут,
зараз це зберігаємо монетки. Ось тут у нас є ще й одне ведмежатко, яке нам потрібно звільнити. Та ось це ведмежа. Ми його не звільняли, але його дуже просто звільнити. Все, підпригнула, взяла ключик і Рудольф виходить на вулицю. Так, що в мене тут ще по монеткам? Що в мене тут ще по монеткам? Тут є монетки. Дивлюся. Зібрала всі. А, ось, дивіться, де я пропустила монетки. Ну що ж, прийдеться повернутися. Бо так. Це не діло. Пройти по платформам. І зібрати. Не допригнула. Хоча ні, монетка зібралася. Хоча я і не допригнула, але монетка. Зібралася, так, все. Тут всі позбирала. Потрібно заходити. Я не кинула. Ось пінгвінчик. Заражений. Це юрту обов'язково взяти. Це не юрта, це ігла. Я неправильно називала. Юрта, вона зроблена з тканини. А іглу це зі снігу. Іглу зі снігу. Так. Ну, йди сюди. Так, залишилося зовсім трішки. Ну, йди сюди. Так, тут основна зараз кількість тут збираю. Там ще буде парочка. Вже 150 я збирати не буду. Там 150 ми залишимо на повне проходження за один раз. Якось пограю. До речі, ще мені цікаво, я ніколи на спідран не проходила. Було б, напевно, непогано. Дивіться, який настирний пінгвін. Так. Тут мені прийдеться знову оленя. Здолати великого короля оленів. Тому що 109 монет всього лише мені потрібно 125. Це класно, кстати, зробили, що монетка. Йолки. Зірвалася. Зірвалася. Ну нічого, тут теж є свої положительні моменти, тому що я підзбирала монетки, які пропустила. Куди сиди, малюк? Це, напевно, був твій тато чи мама. Ну, буває. Буває і таке. Дивимося, де я що ще пропустила. Знизу все є 18 монет. Добре, зараз ось тут збираю ще монетки. Збирую. П'ять монет. Ну, давайте тут гляну. Тут 5 монет буде? Так. Зараз ось тут якраз в цій локації дозбираю монетки. І тут заодно і ведмежатку спасу. Якщо мене зараз тут не вб'ють ці такі олені. Тому що вони щось роблять таке неймовірно страшне. А ще знаєте, що мене цікавить? От що ось це за печера? І колись вона стане нам доступна чи ні? Це розраб придумав додаткову місце для додаткової локації, чи просто як? Все, дивіться, в мене є 127 монет, цього достатньо для того, щоб звільнити останнє ведмежатку. Ось. Прості. Прості. Звільнили, і тепер переходимо до другої частини відео, а саме будемо шукати стікери. Ось тут, ось, зразу було в одиночку з прості. Ще один стікер знаходиться. Єдине, що потрібно зрозуміти, де він. Ви бачите? Не можу знайти. Десь тут він. Прийдеться перебити весь сніг.
це якийсь закон подлості, чи як називається? Прикольно. Чекайте. Ну, якщо ми сюди прибігаємо, значить він десь ось тут. Де дівся стікер? Друзі, ви бачите? Немає стікера. Ну, тут точно ні там. Ось він, нарешті. Бачите? Заховався я. Лай. Ну що, знайшли. Ось такий ось флай. Так, ще один стікер знаходиться в будиночку. На будиночку висить. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Ось там ось будиночку. Треба на всякий випадок взяти, напевно, сердечко, поповнити життя, тому що там олені скажені. Скажені олені, вони реально можуть накостеляти. Такі суперника не можна недооцінювати. Здавалося б, де було де дуже все просто. Тут випригнути не можу. Це якесь западло. Йдеться ще раз цьому пінгвіньонку надавати по тій. Ну, я намагалася. Ось вони. Скажені, іди сюди. Так, але не це саме важке. Саме важке це третій стікер. Ось дивіться другий. Ось це нас. Бачите? Ось. Другий стікер. Так, і третій стікер. Третій стікер у нас знаходиться ось там, ось де ми сьогодні звільняли ще одну ведмежатку. Ще одна ведмежатка. Зараз я подивлюся, як туди добратися. Так, туди потрібно. Ось вони наверх. Зараз я там доберуся гори. І дивіться, третій стікер знаходиться у нас ось там, ось на... Ось тут ось, мишка така. Ось тут ось третій стікер. І чесно кажучи, ти не знаю, чи вийде у мене з першого разу. Ну, добратися я допригнути, допригнула, але я не попала по самому стікеру. Тому прийдеться мені, напевно... Ой-ой, пікла бджола. Оса. Оса бджола. Бджола, бджола, оса. Прийдеться, напевно, декілька разів. Тому що не завжди виходить з першого разу туди допригнути, на жаль. Ні, буває момент, коли я допригну з першого разу, але не тоді, коли мені це потрібно. Бачили? Іскри пішли, дірочки полетіли, буцнулися коло самого спікеру, але, на жаль, я його не здобула. Ну що, побачимося. Через рік, коли я таки зможу туди допригнути до підставки такого, ну це вже взагалі було щось незрозуміле. Як передав, переписую відео, ну це якась халепа. Ну що, хотіла зробити чим коротше відео, а буде. Останній раз. Надіюсь, в мене вийде. Так, є, все. Нарешті я прийшла в цей участок і здобула стікер. Так, можемо повертатися. Можемо повертатися. Станка. Ну що ж, давайте дивитися. Ось воно. 7-8 ведмежат звільнено. Є. Прості рятувала довше всіх. Але там потрібно було 125 монет. Все. Всі врятовані. Стікери здобула. Останній, над останнім прийшлось трішечки потратити часу. Але головне результат. Всім дякую за увагу.
Сніжна долина повністю пройдена. Всі відео у мене на каналі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока.